Для мене, звичайно, найулюбленіше місце в фотостудії – це великий зал. Тому що в великому залі можна робити дуже багато проєктів. Наприклад, місце для розкладних фонів. Тут є достатньо великий простір для того, щоб працювати з ними. Що мені дуже подобається, те, що от ця локація може працювати окремо від великої циклорами, на якій я люблю більше всього працювати. І коли ти працюєш, наприклад, і робиш якийсь кампейн чи лукбук, я можу працювати на двох зонах. Ставлю на один канал вспишку тут і на другий канал вспишку тут. А чим мені дуже подобається ця циклорама? По-перше, це велика достатня циклорама. Тут я можу розкластись класно з журавлем, поставити фрустрами, додавати ще екрани, які ви бачите за мною. Ці екрани дуже класно відбивають чи забирають світло. Також мені дуже подобається те, що тут достатньо велика кількість постійного світла, яка, в принципі, дає можливість навіть на мобільні телефони знімати якісні роботи. Тут ми помістили всі рефлектори, які в нас є, тобто ми можемо їх комбінувати, міняти. Вони не мішають, вони не валяються по залу. Тут є місце для того, щоб сісти, відпочити, поставити комп'ютер, поставити каву і працювати на екрані, бачити те, що виходить у фотографа. І тут може розміщатись дуже класна команда рекламщиків. Всі поміщаються, всі задоволені. У нас є ще велика зона, можемо ставити тканину і з постійним світлом відпрацьовувати. Також можемо відпрацьовувати полуінтер'єрну історію. Тут є зона для одягу і для переодягання. Ставиться один з екранів, закривається модель, і вона дуже зручно може переодягатись. Також у нас є додаткові рейли, які дають можливість купу одягу привезти сюди, відпрацювати на двох зонах. Ми бачимо 360 градусів постійного робочого простору. І в цьому робочому просторі є також візажник. Візажка професійна, класна візажка. Якщо візажист садить свою модель, він нікому не заважає, він відпрацьовує своє. Модель тут може розкластись зі своїми аксесуарами, покласти свій одяг, тут же взяти його, переодягнутись, піти позніматись на циклорамі, піти позніматись на фонах і зробити свою класну творчу зйомку. Тут можна працювати з постійним світлом, імпульсним світлом, можна працювати навіть з фонариками і тому подібне. Те, що ви хочете, можна реалізувати тут. Вже більше 11 років в цій фотостудії, і за цей час тут було дуже багато людей, і дуже щасливих людей, я вам скажу. І обирають цю фотостудію тільки ті, хто знає, що хочуть від фотозйомки, і ті, хто цінує себе.